Завершився поєдинок «Острів» проти Dream Team. Володимир Бендриков, президент клубу. Перша перемога за доволі тривалий час. От як старт турніра сподобалось, все в грі сподобалось, можливо, щось є, над чим працювати? Працювати завжди є над чим. Команда оновлюється. По-перше, хотів би сказати велике подяку нашим гравцям, які пішли до лав ЗСУ. Це Ніколай Димчина, Олександр Король, Олександр Недавній. Тільки благодаря ним ми можемо розвивати здесь спорт. На сьогоднішній момент постараємося вийти знов на лідируючі позиції в чемпіонаті. Літо, так, було у нас не дуже вдалим, але зараз будемо на медальний залік якось грати. Тобто є завдання певні, і я не міг, звісно, не відзначити, що нарешті голкіпер появився, навіть два в заявці. Так, літом 4 було, але у нас якось так на голкіперів вже двоє воюють, тому цього голкіпера будемо якось оберігати, щоб грав. Дуже дякую, з перемогою вас. Дякую.